Миколаївська астрономічна обсерваторія відкриває свої двері для всіх бажаючих у п'ятницю 5 серпня з 9 ранку. Скайпарк запрошує на квест Pokemon Go у п'ятницю о 17 рівно. Відомий краєзнавець Тетяна Губська проведе екскурсію «Історія Миколаївського яхт-клубу». Приходьте у п'ятницю о 19 рівно до кінцевої зупинки трамваю номер 1. У суботу 6 серпня з 17 години розважальна програма у скайпарку «Мисливці за хмарами». У Миколаївському художньому музеї імені Верещагіна з нагоди відзначення 25-річчя Незалежності України відкрилася виставка «Українське декоративне ужиткове мистецтво». Експозиція сформована із колекції музеїв. На виставці представлені ткані-рушники та гобелени знаних майстрів. Бібліотека-філіал номер 2 ЦБС для дорослих запрошує у літній читальний зал в яхт-клубі на майданчик біля фонтану. Працює кожен день, окрім п'ятниці, з 10 до 14, вхід вільний. У п'ятницю та суботу триває персональна виставка фото мандрівника Віталія Марусяка. Ви зможете побачити цікаві фото з багатьох країн – від Аргентини до Шрі-Ланки. Перегляд з 11 до 18 у виставковому залі за адресою Нікольська, 54, вхід з вулиці Соборної, вхід вільний. Бажаємо вам приємного відпочинку!